68-річний пенсіонер з Кропивницького Сергій Єрмаков прийшов в центр вакцинації робити третє щеплення від коронавірусу. Каже, знає, що з 4 січня третю дозу дозволили колоти людям старше 60 років. На коронавірус не хворів. 31 березня того року. Це перша була, потім друга. А це третя. Він же гарантія, що вони захворіли, що тут не зрозуміло. Вакцинується втретє Тетяна Колесник. Вона у березні перехворіла на коронавірус. Я більше місяця хворіла, спочатку вдома, потім попала в третю міську лікарню. На початку були наші звичайні симптоми запалення, але дуже різко пішло погіршення і за відділення вирішила мене перевести в реанімацію. Було дуже важко дихати. Я не могла вдихнути, мене перевели одразу на концентратор. І на концентратор я 2 неділі провела. Я пам'ятаю, що я була вже в такому стані безпам'ятства, скажімо так. Тобто спогади не дуже гарні, не дуже приємні, нікому не раджу відтягувати. Після одужання двічі щепилася від ковіду. Жінка працює медсестрою в школі. Доброго ранку. Доброго ранку. Я до вас притрачу бустерну дозу. Можливо вже? Да, можливо. Зараз ми вам проведемо третю дозу, бустерну дозу, яка проводиться через 6 місяців після першої і другої вакцинації. 36-го у вас було зроблена остання доза. Сьогодні ми вам зробимо вакцину Comirnaty Pfizer. Після третього щеплення, каже, почувається більш захищеною. У мене в школі майже 1000 дітей. І вони всі постійно хворіють, особливо зараз пішов сезон захворювань, симптоми дуже схожі. Я просто переживаю про те, що я зможу знову захворіти, тому що все одно захист організму є, але він не доповнений. І я вважаю, що за бустерна доза якраз доповнить мій захист на сезон нашого осінньо-зимового періоду. Третю бустерну дозу в області зробили 132 медики, говорить головна санітарна лікарка регіону Надія Оберчук. Оптимальний варіант введення бустерної дози вакцини, тобто третьої дози вакцини, це 6-9 місяців від другого щеплення. Для бустерної дози, тобто третього щеплення від COVID-19, рекомендовано вводити і надавати перевагу МРНК-вакцинам, тобто вакцинам Comirnaty, Pfizer, а також Moderna. При відсутності таких вакцин можна щеплюватися іншими вакцинами, які дозволені для застосування в Україні. Каже, 404 жителі області отримали додаткове щеплення. Бустерну дозу вакцини не слід путати із додатковою дозою вакцинації. Це різні речі, тому що додаткова вакцинація, вона не вважається третьою вакцинацією. Це додаткова вакцинація до тих двох перших щеплень людям за рекомендацією і направленням їхніх лікарів. Це люди, які мають супутні тяжкі захворювання, мають імунодефіцити. Після введення бустерної дози можна отримати ковід-сертифікат зі строком дії 270 діб. Ольга Склярук, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.